Давайте я на себе візьму відповідальність і з усією такою впевненістю у собі скажу вам, що сьогодні ми говоримо з Нілою Ліпською, але от зараз максимально, будь ласочка, уважно. Після усього того, що зараз прозвучить, буде логічне запитання, а що ж зробив ти? Отже, Ніла – модель One Models Management, учасниця Brand Face 2019, звання Miss Confidence, бере уроки акторської майстерності у минулому спортсменка, майстер спорту з боксу, чотириразова чемпіонка України, на секундочку, і брала участь у соціальній компанії «Нокаутуємо ВІЛ 2016». На-на-на, і так. Це ще не все, тому що в мене також є звання, які хочемо зараз перерахувати. Переможниця всеукраїнського конкурсу краси «Міс Гранд Б'юті 2020», ще переможниця міжнародного конкурсу краси «Perfect Beauty of Universe 2021» і учасниця тижня моди в Дубаї. Так, ви знаєте, я, чисто кажучи, як просто дівчина, сидячи напроти вас, вже починаю розуміти, що... А що на цей ранок зробила я? Ну, якщо тебе раптом буде цікавити те, що думаю я, то у мене, знаєте, нокаут без найдрібнішого тактильного дотику. Ну ми кажемо вам доброго ранку, дякуємо, що ви завітали доброго нас сьогодні. Доброго ранку. І перше, єдине запитання. Ось ви... Ну, вибачте, воно зараз перше і єдине в моїй голові. Давай. Зі спорту одразу в красу і з такими перемогами. Як так сталося? Ну, не зовсім відразу. Я, ну, в мене був медальний дебют. Він був у 17 років. Я навчалася в Михайла Поплавського, ага, на факультеті індустрії моди. Угу. І в нас там було декілька показів, в яких я брала участь. Ага, тобто вже все розпочалося з університету, так? Да, ваша кар'єра. А до того ви до університету займалися спортом, правильно я розумію? Ну, я, ну, спочатку це було як хобі, потім воно переросло в професію. І вже на той час, вже коли навчалася, коли я була студенткою, то я вже більш так плідно була в спорті. І того на вагах більше пішов у спорт. Так, ага. Я перепрошую зараз, я трішки... Так, Ніла, тепер у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що така красива тендітна дівчина пішла в бокс? Чесно, ну я сама не знаю. Він сам до мені прийшов. Чесно. Мене ніхто не ображав, я нікого не ображала також, я не була якоюсь там злою. Ну, ну я не знаю, в мене немає якоїсь агресії, там і не було якоїсь агресії. Ну просто у мене було дуже багато друзів, боксерів, хлопців. Ага. Тобто, ну, я тоді... зразу з нею пішла на тренування, просто потренуватися, і мені так щось сподобалось. І потім до мене підходить тренер і каже: в тебе виходить. Кажу, мало. Чомусь мені здається, що на першому тренуванні була розірвана груша. І після цього тренер запросив. Ні, нічого не було розірване. Насправді розірвати грушу не так легко. Я знаю. Я колись займався. Так. Так, вас зараз можна, в принципі, поставити спарінг, але я краще зараз заберу вас від запитань Максима. І перейдемо трішки, давайте, в план саме конкурсів краси, тому що все ж таки це теж такий певним чином, можна сказати, поєднанок. Це змагання з іншими дівчатами, які також бачать перед собою ціль. І чи допомогли саме вам заняття боксом в моральному плані якось все ж таки здобувати таких висот в кар'єрі як моделі? Ну, взагалі спорт, так. Да. Я вважаю, що будь-який спорт, ну, взагалі допомагає в житті, навіть якщо ти там згодом підеш там якусь іншу професію, чи там може бути чи то бізнес, чи то якась інша сфера. Воно тебе більше дисциплінує, воно тебе навчає брати на себе відповідальність за себе, не перекладати його на когось, да, а брати її самостійно. Ну і там багато-багато таких якостей, які потім надалі вони якби... Допомагають у житті, допомагають. Я дуже люблю конкуренцію. Ну, можу сказати, що прям люблю, да? Ну, я не боюсь конкуренції. Навпаки, я от люблю, коли якось немає якихось там змагань там, чи конкуренції. Мені трохи буває так скучно. А коли щось, ну, це цікаво. А от саме в модельній сфері у вас велика конкуренція? Ви от як з нею впоралися, коли, наприклад, зараз накал пристрастий? Ну, в модельному бізнесі взагалі дуже велика конкуренція, тому що дуже багато дівчат і дуже багато
дівчат гарних у нас і дуже багато, хоч, наприклад, якщо ми візьмемо там процентність, да, дівчат, які хочуть виходити в ринг, і дівчат, які хочуть виходити на подіум, то на подіум, понятно, що бажаючих буде набагато більше. Тобто конкуренція там вища. І як справляюся? Ну, я не знаю, потрібно, ну, я немає як такої, да, як не можна казати, немає конкуренції такої. Є кожного, є свій типаж. Наприклад, якщо ти приходиш якийсь касник, тебе кудись не взяли, да, і дуже часто замовник не говорить, чого він тебе не взяв, там, що він взяв ту, а не іншу. І потрібно, там, тобі ніхто нічого не пояснює. І потрібно це сприймати нормально, адекватно, а не так, ага, її взяли, бо вона, напевно, худіша, або там її взяли, бо вона, напевно, вища, там, чи вона там волосся в неї довше, там, чи вона там чорна, я біла. Ні, це просто є якесь певне є замовлення, і підходить саме цей типаж, а не твій типаж, ти підеш кудись на іншу роботу, і не треба нічого боятися, комплексувати, заганяти себе в якісь там, да. А мене цікавить ще таке питання от з приводу модельної індустрії. От ми ви сказали про те, що відмову потрібно сприймати абсолютно нормально і легко. Що? Пробувати. Ну, звісно, ніколи не зупинятися. А от просто є певна категорія людей, яка зіштовхується з певними такими складнощами, вона зупиняється. Так, на вашу думку, от напевно, це ваша порада. Про що завжди потрібно пам'ятати, про що не можна забувати, так, щоб не зупинитися і не зламатися. Так, щоб не зупинитися. По-перше, я вважаю, що критика, особливо конструктивна критика від людей, якихось спеціалістів в даній сфері, чи то спорт, чи то модель, чи то якась інша сфера, потрібно за неї дякувати. Бо іноді критика для нас приносить більше користі, ніж якась там чи похвала, чи там щось інше. Тобто треба це сприймати, потрібно за це потрібно дякувати. Воно тобі вказує на якісь твої помилки, ти знаєш, над чим тобі працювати там, і так далі. Да? Що робити, щоб не зупинятися? Ну, я не знаю. Напевно, треба сказати собі, добре, оце раз так, але я попробую ще раз. Ну, напевно, це як один такий. Да? Другий момент, потрібно вірити в себе. Вірити в себе, да. Здається, нам хто б ще не говорив, там дуже багато завжди людей, там, і дівчат, і хлопців різного там, різної статі, різного віку, що буде тобі хтось сказати, що ти щось зробиш не те, не так, не в той час, не там. Ну, це буде завжди. Чим би ти не займався, куди би ти не йшов. Я зрозумів. Ось мені ще цікавий момент, що ви кажете, що є різні люди, так, різні думки, і все ж таки також є різні думки стосовно сфери моделі. Чому її саме обирають? Наприклад, чому ви вирішили обрати саме цей вид діяльності? Що він для вас означає? Ну, це для мене на даний момент, я навчаюся зараз на здобуваю другу вищу освіту, і це для мене на даний момент як ідея, як хобі. Ну, будь-якій дівчині, будь-якій жінці приємно, да, коли там ти перемагаєш в якомусь конкурсі, це якесь певне визнання йде, да, там, тебе як особистості, там, твоєї зовнішності. Ну, це завжди приємно. Хто б ще не говорив, ну, це дуже приємно. І воно тебе як стимулює, да, воно тобі прибавляє якоїсь впевненості в собі. І чому саме це? Ну, мені, ну, наприклад, так, напевно, як і багатьом, да, я там раніше, да, коли там була якась епоха, да, там Клаудії Шифер, Наомі Кембл, всі хотіли бути моделями, всі хотіли бути такими, як вони, на журналах, на подіумах, скрізь. Зараз трохи міняються тенденції. Зараз пішла тенденція age плюс, size плюс, плюс гендерні, вже можуть бути і різних гендерних. Це пішов так новий тренд такий, де будь-яка людина може бути, в принципі, моделлю. Головне тут вже йде як більше як доглянутись, напевно, і як професіоналіст, наскільки ти добре виконуєш свою роботу, наскільки ти відповідальна, наскільки ти гарно позуєш, наскільки ти там дало входиш. Я не знаю, як це сказати правильно. Дало входиш. Я згадую одразу як моделі на кожний такий щелчок камери, вони змінюють пози. Наприклад, ви можете зробити? Вибач, я максимально ось так перехоплюю ініціативу. От тут якраз у мене таке запитання, тому що я навіть помічав за таран, що коли ми фотографуємося там і або з гостями, або після ефірів, завжди змінює
позу якось? Чи це вже професійно? Чи про що це говорить? Це професійно, так. Професійно. А от це говорить про те, що модель завжди змінює свій емоційний стан для нового знімку, чи як? Це більше відноситься до позування, а емоційний стан – це більше відноситься до образу, як ти входиш в образ. І там, смотря, якщо ти там в джинсах, да, там, в футболці, ти маєш там якусь там бути такою більш пацанкою, або там сміятися і так далі. Якщо ти в якомусь вечірній сукні, то ти маєш там бути більш такою томною, скажімо так. І пози. Хоча я не сильно от такий любитель таких різних таких ізощрених поз. Я наблюдала за багатьма моделями, і я бачила деякі знімки, і в мене таке враження складається, що у людини стоїть задача не передати образ якусь, не передати ідею, а ізощритися в позіруванні. Показати самого себе. От наскільки я вмію разнопланово позірувати. Взагалі, насправді, самі крутіші знімки, да? Вони більше... наймаксимально приближені як... До життя. Життєві такі прості. Життєві пози, так. Да. Життєві вираз обличчя, життєві пози. Це максимально круті снімки. Так. І чого ж ти перехож так? Абсолютно. Ні, нормально. Ви можете говорити тією мовою, якою вам зручно. Хотів би також уточнити, от ви берете курси акторської майстерності, і наскільки вони допомагають у моделінгу? Допомагають трохи, напевно. Хоча я беру, напевно, більше із-за речового апарату. Я маю трохи проблемки з тим, да? Тому більш для розговорної речі. Я зрозумів. І не можу не уточнити один важливий момент. Все ж таки, мене дуже вразило, що бокс був присутнім у вас в житті. Скажіть, на даному етапі він також присутній? Тому що я не розумію, в чому секрет стрункої фігури вашої. я тренуюсь, да? Я підтримую свою форму. Це мій улюблений вид спорту. Я не то, що я можу сказати, що я там обожнюю всі, і єдиноборство, там мені подобається ММА, і там якщо змасово це, да, ні, я не прив'язується ММА, для мене це якось там болісно, я не можу на це дивитися. Я дивлюсь, як виходять на поєдинки професійних спортсменів, так, чоловіків, боже, мені це не болить серце. Так, я так чую. Дійсно, я не знаю, де там шоу, комусь для когось це шоу, для когось там драйв, я не сильний любитель. А от бокс якось, класичний, да, класичний англійський бокс, якось так плотно засіла в моєму серці. А ось такий момент... І я підтримую все-таки форму. Оце найголовніше, що ви все ж таки знаєте, все одно в цьому складному графіку перемог ви знаходите час на підтримку себе в спортивній гарній формі, але ось цікаво все ж таки, ви сказали найскладніше і, наприклад, в боксі це те, що от якось шкода їх. А що є найскладнішим в плані моделінгу для вас? Можливо, якийсь психологічний момент, можливо, там ноги, я не знаю. Що, от, наприклад, найскладніше в сфері моделінгу? Найскладніше в плані роботи? Так, в плані роботи. Наприклад, як для вас, знаєте, або те, що це занадто втомлює, можливо, робочий графік, можливо, що? Я не можу сказати, що там щось так сильно втомлює. Якби, наприклад, в мене було там 35 зйомок в день, то, можливо, да, і тобі потрібно постійно мінятися, да, то, можливо, це якось би втомлювало. Наприклад, я брала участь на Fashion Week Дубаї, і на другий день я там пройшлася в 4 образах, і вони були всі абсолютно різні. І причому вони йшли один за одним. Тобто я виходила на подіум в одному образі, наприклад, в такому, в якійсь там шкірі, з чорною губною помадою. Потім я сходила на заднік, і мені треба було швидко переодягатися в вечірню сукню, де я маю бути ніжною, женственною, і вже потрібно вже виходити. Я ще я надягаю плаття, а там вже йдуть дівчатка, тобто вже там треба встигати. І я дуже так потім, да, дивилась на себе, і мені сподобалося, що я змогла їх по-різному подати. І ти відчуваєш такий легкий кіпіш робочий. Ти втомлюєшся, але це така приємна втома. Ти заряджаєшся цим. Якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, навіть коли ти втомлюєшся, то ти отримуєш цього задоволення. Тоді ще один цікавий момент. Ми поговорили про спорт, як підтримати себе в красивій формі. А що з харчуванням? Є якісь дієти, секрети, чи все набагато легше?
Ну, звісно, є. Нам взагалі цікаво. Питання в іншому, хто їх дотримується. Вони дотримуються? Ну, час від часу. Я не можу сказати, що завжди. Ну, завжди це важко. Ну, перед подіумом, наприклад, перед показом, яка у вас є дієта обов'язково, якою потрібно, ну, наприклад, дотримуватися? Ну, не їсти, ну, такі, склад, які, не знаю, правила, які всі знають, да, там, не їсти жареного, не їсти такої шкідливої їжі, не їсти мучного, тяжкої якоїсь їжі, в основному там фрукти, овочі, суп, бульйони. Це за тиждень чи за два дні до показу, як це відбувається? Ну, за тиждень, за два тижні, десь так, приблизно, щоб більш-менш, та, там, кіло-два, щоб убіжала. А от у вас момент, коли, наприклад, тут є якась така сукня, да, в яку ви маєте обов'язково по своїм розмірам так от війти, і вам, наприклад, було навмисно потрібно скинути за короткий термін якісь там 1-2 кілограми? Ні. Ні. Зазвичай дизайнерів дуже багато в колекції одягу. Ага. Якщо ти не влазиш в якусь модель, да, то тобі просто дають іншу. Є варіанти. Боже, як це прекрасно. Я оце, знаєте, дивлюся зараз на список взагалі, да, не, ваших регалій. Я переб'ю. Не ставить, от, дизайнер знає, хто буде брати участь в ньому в показі. Вона знає, та вища, та нижча, та світла, та темніша. І вона вже підбирає свою колекцію і одяг своєї колекції під дівчат, які в неї будуть. А що зараз в тренді в модельному бізнесі? Раніше, пам'ятаю, були там якісь неочікувана зовнішність, можливо, якісь там руде волосся. А що на сьогоднішній день? Ну, strange face, да, ще якби він ще в тренді, strange face, strong face. Ну, дивлячись, яка країна, наприклад, Азія, да, там Китай більш полюбляє baby face. Європа більш полюбляє такий не піднатуральний, а натуральний. Без нічого там зробленого, все своє, волосся, колір волосся. Це Америка, ну це взагалі там моделі і роблять свою пластику, там, там більш такий демократичний, да, підхід. Давайте, дівчата. А Україна, ну, Україна все одно більш під стандарти, вона більше працює на виїзд, виходить, на смотря, як підлаштовується. Така страна запрос робить. На Європу – хорошо, пусть ці пробуються. Ну, там, допустим, на азіатський ринок і те друге. Дівчата, давайте на завершення. Ніл, я все-таки повернусь до того, що я дивлюсь список ваших заслуг. Ну, вражає, давайте так. Ну, прям сильно вражає. І от мені хочеться дізнатися вашу експертну думку на завершення. Ой, що б ви могли порадити дівчатам, так, які хочуть займатися от модельною кар'єрою, от з чого починати, на вашу думку? Спочатку потрібно піти в модельну агенцію. Так. Пройти якусь школу, зробити якесь портфоліо, десь попробуватися, да, привести в порядок свою зовнішність, якщо з нею там є якісь негаразди, наприклад, там, щоб шкіра була здорова, щоб волосся було доглянуте. Так. Немає там, в модельному немає там красива і некрасива дівчина. Є просто определенний типаж, в який типаж ти підходиш. Ну, завжди ціниться доглянутість, там, волосся, нігті, шкіра, зуби, ну, це все якби такі є стандарти. Ну, прикізно. Ну, і вірити в себе, правильно? Вірити в себе, так. Да. Ну, якщо ви переглянули це відео, то ви 100% молодці, і я маю вам право сказати про розіграш, який чекає на вас у наших соціальних мережах – Instagram та Facebook. Продукція Джеліос дарує вам подарунки. А я вам нагадую, що обов'язково потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати приємний коментар, ну і, звісно, насолоджуватися корисним матеріалом. Музика.